цього року в умовах прийому передбачений єдиний перелік сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання як для відкритих, фіксованих, так і для небюджетних конкурсних пропозицій. Даний перелік є спільний для всіх закладів вищої освіти. Нововведенням цього року є поділ зовнішнього незалежного оцінювання з української мови, а також з української мови та літератури. На окремій спеціальності вам необхідно буде мати сертифікат ЗНО лише з української мови. Однак, отримавши сертифікат з української мови та літератури, ви значно розширите свої освітні можливості, оскільки його можна буде подавати на усі спеціальності. Для тих осіб, які матимуть сертифікат лише з української мови, вони зможуть подати його для вступу лише на певний перелік спеціальностей. У 2021 році можна буде подавати сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання 2018, 2019, 2020 та 2021 року. Тобто для осіб, які складали ЗНО у коледжах після другого курсу, сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання є чинними.